сьогодні такий прекрасний сонячний день. Хочу передати привіт Ростиславу Андрійчуку. Ростик там. Збирай кубик, побий саб-10. Займайся чимбаром, щоб я наступний раз, коли приїхав, ти вже альфу фігачив. Ну і все там якраз. Нічого не можу зараз зробити, бачу, файна погода, аж не витримую. Тому ж кину відео з вчорашньої тренувальки, може щось є.